Касирка Лариса Ігнат в банку працює 2 роки. В імітації пограбування участь брала вперше. Розповідає, хоча й знала, що це імітація пограбування, перелякалася. Одно, що він якби прийшов як звичайна людина, потім поміняв свій образ. І якби поки я дивилася купюру, то у нього вже була маска на обличчі. Не збило з пантелику, так. Да. Заняття, на яких працівникам пояснюють, як поводитися у подібних випадках, проводять щомісяця, каже директор банку Андрій Коляско. Касири відповідно мають і тривожні кнопки, котрі мають сповіщати одночасно і нашу охорону, і безпосередньо управління поліції охорони. Відповідно, працівники роздрібного бізнесу або обслуговуючий персонал так само дає сигнал охоронцеві, котрий так само має тривожну кнопку, і відповідний сигнал поступає до управління поліції. За 3 хвилини після виклику поліція була на місці навчань. Наряди спрацювали своєчасно. Своєчасний був під'їзд безпосередньо до банківської установи, блокування під'їзних шляхів, забезпеченість недопущення сторонніх осіб на прилеглу територію і злагоджені дії під час затримання злочинця. Ці навчання проводяться, ще раз нагадую, з метою забезпечення взаємодії, злагодженості і боєздатності нарядів реагування. Щоб затримати умовних грабіжників, працівникам поліції вистачило 10 хвилин. За словами Василя Тимощука, такі ситуації щомісяця відпрацьовують у різних установах.